Thank you.
то не всередину, то 40-го. Пісунки, там же. 15.09. Заход. Я твою мать через дорогу переводить, я переходжу через дорогу, блядь, і всередину. На Майдані зараз прибувають підрозділи «Беркут», як прийняв проєкт. Я прийняв. Мобільний телефонний зв'язок не працює. Я так і зрозумів. Okay.
Cold Steel. В ней все цей зеленый написано. Банка? Да, до Сбербанка. Регата 03 и 07.
На Зинску на третьем. Значит, подгони 3 автобуса на Городецкого. Сними сотню, разведи. И сотню посади в автобус и пусть отдохнет. О, усередине автозака. 15-й принял. Я принял.
на связи. Да не могу до вас дозвониться. Так, допою. Стал 20 человек на охрану казаха.